У Словенії відбулося жеребкування чемпіонату Європи з баскетболу. Наступний після цього Євробаскет відбудеться вже в Україні. Тож до словенських баталій буде прикута особлива увага як українських вболівальників, так і функціонерів. Нині українці вже знають, з ким гратимуть наступного вересня. За результатами жеребкування у Словенії українці потрапили до групи А. Окрім підопічних фрателло, в ній опинилися збірні Франції, Великої Британії, Німеччини, Бельгії та Ізраїлю. Груповий етап Євробаскету відбудеться з 4 по 9 вересня. Будь-яка збірна, да, не хоче мати дуже сильних суперників. А попадати в групу, наприклад, зі Словенією, домашньою командою, попадати в групу з Іспанією, попадати в групу там Сербії, Чорногорії, Росії, Литвою, це якби хорошо, з однієї сторони, з сильними грає, але з іншої сторони, все-таки ми більше склоняємося тому, що нам би якби вийти з групи треба, а не зіграти з сильними командами. Ми з сильними командами зіграємо на турнірі. На Євробаскеті збірна України стартує матчем з бельгійцями. Українці знають, як обігрувати цього суперника. Важче буде наступного дня, коли підопічні фрателло зустрінуться з ізраїльтянами. Найскладніше, на думку Олександра Волкова, буде грати з французами. Президент ставить перед збірною конкретне завдання. Треба ставити максимальні задачі. На мій погляд, максимальна задача, звісно ж, це вихід із групи і попытка пробиться, вот, скажем, следующий этап, это пробиться в количество команд, которые будут участвовать в следующем чемпионате мира в Іспанії. Збірна України готуватиметься до Євробаскету за планом, який вже розробляють, з урахуванням правил гри, що склалися у європейському баскетболі. В європейському баскетболі, да, сложились такі правила, що от коли ти маєш групу, ты не играешь с командами, с теми, в которой ты в группе, на предварительном этапе, ну, товарищеский турнир. Так у нас были приглашения из Израиля, из других стран, где мы должны были играть уже с нашими конкурентами будущими, то сегодня уже все это будет перестраиваться. Есть несколько планов, вот сейчас они будут согласованы с тренерским штабом, плотно будем работать, и будет план, я думаю, что к концу года уже будет примерный план подготовки национальной сборной. Досвід футболістів свідчить, гравці провідних клубів виснажені виступами у національних чемпіонатах і виглядають втомленими на чемпіонатах світу та Європи. У збірній України з баскетболом цього можна уникнути, вважає Волков. І він має рацію, бо ж чемпіонат України завершується навесні, а Євробаскет призначений на вересень. У нас буде достатньо часу дати гравцям, нашим ведучим, віддихнути після тяжкого сезону. Ми, звісно, будемо привлекати всіх лучших гравців, які у нас є, і з-за границі, і з України. Я думаю, що за останні 2 роки ми створили максимально робочі, хороші умови для роботи збірної. Гравці це оцінюють, гравці з задоволенням останнє час приїжджають в збірну, борються за місце в составі. Головне на сьогодні, на думку Олександра Волкова, залучити до лав збірної усіх найсильніших, в тому числі і американців Фесенка та Леня. Щоправда, розпоряджатися своїми планами у них вдається не завжди, і Волков знає причину. Знаєте, є все-таки та проблема, що существують люди, так називаємо агенти, які, в общем-то, почему-то не заинтересованы в том, чтобы ребята, которые вот они забирают, там увозят, и потом они возвращались и играли за сборную Украины. Будем все делать возможное, чтобы максимально привлечь лучших игроков и по итогам сезона, и по итогам, скажем, игр наших игроков за границей. Я думаю, что любому игроку, который как бы удачно не играл в своем клубе, в университете, в команде заграничной, где бы ни было, удачно сыграть на чемпионате Европы, это прорыв его карьеры, это совершенно другая или репутация, и совершенно другие деньги, которые он может потом подписывать новые контракты. У будь-якому разі збірна під керівництвом Майка Фрателло, що керує командою вже 3-й рік, має досвід не лише поразок, а й перемог. Они уже примерно знают, что стоят победы, как их добиваться, как, скажем так, сделать так, чтобы не было таких вот досадных поражений, которые мы имели с Грузией. И поэтому у ребят уже образовался какой-то опыт, какой-то костяк команды. Я думаю, что мы должны в общем, верить в то, что мы достигнем тех задач, которые мы ставим. Руслан Свірін, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».